19:00 вже у Вінниці. Час новин. У студії для вас працює Ірина Хуходра, а сурдопереклад Марини Нікітіної. Сьогодні у випуску. Платани по 13,5 тисяч гривень з'являться у Вінниці на Соборній. Із піску, плівки та поліетилену. З таких складників Вілінецькій ОТГ почали виробляти тротуарну плитку. З 1 листопада на водоймах Вінниччини ловити рибу на зимувальних ямах заборонено. Перший день Вінбукфесту книги презентували автори дитячої літератури. 7 700 000 гривень виділила міськрада для погашення боргів Вінниця облводоканалу перед енергопостачальними компаніями «Енервінниця» та «Обленерго». Таке рішення ухвалили депутати на сесії міськради. Нагадаємо, 23 жовтня генеральний директор Вінниця Обленерго Андрій Поліщук повідомив про відключення Вінниця облводоканалу від енергопостачання. Причина – борги, які має комунальне підприємство. Вінниця Обленерго водоканал боргує понад 57 мільйонів гривень. Енервінниця – ще 6,5 мільйонів гривень. Усе через різницю у встановленому тарифі і реверсній вартості послуги, розповів раніше директор водоканалу Олександр Чернятинський. Із поліетилену, плівки та піску 30 квадратних метрів тротуарної плитки за 2 тижні виготовили на сміттєсортувальному комунальному підприємстві «Вілінецький ОТГ». Гроші на обладнання виділили з обласного екологічного фонду – це 800 тисяч гривень. Такий проєкт реалізують спільно зі швейцарськими колегами. Вони виступають у ролі помічників і розробляють програми, розповів їхній представник Юрг Крістен. Чи надійна така плитка і де для неї беруть сміття, Ольга Орел розпитувала. Бетонно розлетілося на кусочки. Виробництво полімерно-піщаної плитки на Ілінецькому комунальному підприємстві «Добробут» почали з 21 жовтня. За 2 тижні тестування проб виготовили 30 квадратних метрів, розповідає начальник виробничої дільниці. Розпочинається процес на сміттєсортувальному комплексі, який тут працює 2 роки. Спершу сміття ділять на фракції. Кожна своя фракція – пластика, картон, бумага, пляшки, метал. Кожна своє. Далі відібраний поліетилен відправляють до печі. Тут його подрібнюють, далі змішують з піском 30 до 70, розповідає директор комунального підприємства Юрій Вишневський. Поліетилен ми подрібнюємо, перемішуємо з піском в пропорції 70 на 30. І якщо потрібно додати колір, додаємо фарбу і отримуємо вже тоді готову продукцію. Працівник підприємства Валерій Дігтяр формує та зважує теплоготову суміш. Загружаємо сирець, 3 тени стоїть, зважуємося і робимо собі такі калачики, один прес, другий прес і все. Перед запуском виробництва, каже директор підприємства, проводили дослідження на витривалість плитки. Вона може слугувати 80 циклів замерзання-розмерзання. Продавати полімерну піщану плитку на підприємстві поки не планують. Виготовлятимуть для потреб Ілінецької ОТГ. Найбільша проблема, зараз каже начальник виробничої дільниці Юрій Степанюк, не вистачає сміття. Потужності дозволяють виробляти до 40 квадратних метрів плитки за зміну, переробляти до 120 кубів сміття проти сьогоднішніх 50-60, додає Степанюк. Пластику, бумаги, стекла, таке сміття не вистачає свого за таке. Потрібно мати масу відсортованого сміття, яке будуть привозити з ОТГ. Коли воно буде відсортовано, не органіку будуть везти, а більшість, якщо будуть привозити відсортоване сміття, тоді можливо вийти десь на ноль хоча б, щоб я вже не кажу купитися. Аби підприємство працювало, воно має приносити прибутки, каже директор швейцарського проєкту підтримки децентралізації в Україні Юрг Крістен. Наразі вони взялись допомогти подолянам розробити регіональний план управління твердими побутовими відходами. Підприємство на правильному шляху, втім кінцева мета – це має бути економічно доцільно. Витрати на виробництво мають покриватись прибутками. За словами очільника Ілінецької ОТГ, зараз вони приймають сміття лише від місцевих. Вже уклали угоди зі ще 2 сусідніми громадами – Оратівською і Дашівською. Крім того, сміття безкоштовно готові приймати усіх охочих, навіть не посортоване. Ольга Орел, Володимир Черніков. Новини на Суспільному. Вінниччина. Відсьогодні на усіх водоймах області заборонений промисловий, любительський та спортивний вилов риби на зимувальних ямах. Це такі місця, де є найбільше скупчення риби. Які штрафи передбачені за такі порушення і де ловити рибу, таке можна, Віталій Бондарєв знає. Зимувальна яма – це природне заглиблення у водоймі,
де скупчується риба в зимовий період. Від сьогодні до весни наступного року вилов риби на зимувальних ямах заборонено, говорить начальник обласного управління Державного агентства рибного господарства Олексій Ягельський. Додає, роблять це для збереження водних біоресурсів. Це сама глибока точка річки. Вона знаходиться, як правило, куди от впадає з одної річки в іншу, наприклад, чи природою встановлено, ну, де саме найглибше місце. В місті Вінниці на річці Південний Буг вона знаходиться від Київського мосту, який позаду нас, і до Центрального мосту. В цей період з 1 листопада по початок нересту заборонено вилов водних біоресурсів. У заборонений період риболовля дозволена на ділянках для рибальства поза межами зимувальних ям, каже Ягельський. За порушення встановлених норм штрафуватимуть. Окрім того, доведеться заплатити за всю виловлену рибу. Порушення складає від 34 до 680 гривень. І кожна рибина, зловлена на зимувальні ями, буде обрахована по методиці обрахування. Наприклад, судак – 510 гривень. Кожна особина. Анатолій Дрозд – користувач Сутейського водосховища більше 10 років. На цій водоймі три зимувальні ями. Чоловік відповідає за те, аби рибалки дотримувались правил. Порушення ловлять. Є такі, що не знають, а є такі, що свідомо порушують. І знаючи, що там не можна, все одно порушують. Боремося спочатку так, спочатку пояснюємо, просимо, об'ясняємо. Якщо не це, визиваємо або державний патруль, державне управління рибоохорони, або визиваємо поліцію. Ще одна причина заборони вилову риби – осіннє зариблення, каже начальник відділу іхтіології та регулювання рибальства Марія Якименко. Станом на 1 жовтня у водойм області було виселено 131 тисячу екземплярів риби. Роботи з відтворення продовжуються. Сьогодні також відбувається зариблення. Ми знаємо, що процес відбувається під наглядом комісії. Користувачі подають заявку до територіального органу Держрибагентства, тобто до нас. Подають ветеринарний документ, графік робіт. І згідно цих документів ми погоджуємо роботи. Комісія приїжджає на зариблення, на загрузку малька, контролює весь процес зважування, а також в присутності членів комісії, громадськості, джерел засобів масової інформації, вже заривок випускається до водойми. Ознайомитись з переліком зимувальних ям на водоймах області можна на сайтах Державного агентства рибного господарства та на офіційній сторінці в соцмережах, каже Якименко. Віталій Бондарєв, Валерій Черкаша. Новини на Суспільному. Вінниця. Саджанці по 13,5 тисяч гривень можуть з'явитися на центральній вулиці Вінниці. Тендер на закупівлю 64 платанів західних оголосило підприємство «Вінниця Зеленбуд». Висадити їх планують наприкінці листопада, на початку грудня. Про це Суспільному розповіла заступниця директора з агротехнічних питань Тетяна Прибаш. Чи обґрунтована така вартість саджанців, дізнавалася Олена Карбівська. На місці ось цих лип по обидва боки вулиці Соборної уже наприкінці листопада, на початку грудня з'являться нові саджанці. Тут підприємство «Зеленбуд» планує висадити платан західний. Близько 30 лип пересадять у нові місця по всьому місту. Замінять ґрунт через його високу засоленість, розповідає Тетяна Прибош, заступниця директора підприємства з агротехнічних питань. Вони себе дуже гарно зарекомендували в нашому місті. Ми їх раніше висаджували на проспекті Космонавтів. До речі, дуже чудово вони там ростуть. Там є вже і насадження, які там ростуть більше 20 років. Ми їх доповнювали новими. Є тільки за оновлення зелені Вінниці, але до закупівлі 64 платанів за 864 тисячі є питання. Чи не задорого 13,5 тисяч за дерево? Пише Юлія Грига, голова громадської організації «Філософія серця». Їхня організація є регіональним представником моніторингового порталу «Дозору» у Вінницькій області. Саме на цьому сайті розміщена інформація про закупівлю саджанців. Мені було цікаво, що в кінці року закуповується на дуже велику суму, на досить велику суму розсадницька продукція. Я розумію, що аукціон закінчиться десь, ну, ближче до кінця листопада. Якщо будуть якісь скарги і садити саджанці, буде просто нереально, тому що вже обіцяють морози. Тут же просимо пані Юлію перевірити, чи вигравали тендери на закупівлю посадкового матеріалу ті ж самі фірми. Планет сервіс. Ні, Запоріжжя Зеленгосп, комунальне, до речі, також підприємство, і Планет Сервіс.
Адмінколегія антимонопольного комітету може перевірити тендерну закупівлю після скарги учасників закупівель на умови тендерної документації або рішення замовника, з яким учасник не погоджується, розповідає Юлія Грига. У випадку з платанами таких скарг немає. Штрафи колегія накладає, коли доводять антиконкурентні узгоджені дії, змову між учасниками. У березні цього року за таке порушення була оштрафована фірма на 68 тисяч гривень. Відповідно до тендерної документації вони мають протягом року, якщо саджанець загине, пересадити, замінити. Ціна виправдана і може бути знижена, каже Тетяна Прибиш. А вирішили купити такі дорогі саджанці, щоб не чекати кілька років, допоки виростуть платани, а вже на наступний рік містяни могли побачити результат, додає Прибиш. Це будуть сформовані дерева висотою близько 4,5 метрів в обхваті 22-24. І зрозуміло, коли дерево вже такої висоти, такого обхвату, воно й коштує дорожче, тому що цьому дереву не рік і не два, а цим деревам близько 12-14 років. На вартість саджанця впливає його вік, висота та якою буде коренева система, каже ландшафтний дизайнер Олена Марківська. А далі розповідає, де саме та коли краще висаджувати платани. Осінь є найсприятливішою порою року для посадки дерев, як то листяних, так і хвойних, тому що осінню ґрунт прогрітий, повітря вже холодне. І коли ми садимо рослину, вона попадає в теплі, сприятливі умови, а листя вже не пускає, тому що вже повітря холодне. І зараз багато європейських міст поступово переходять на озеленення саме платанами. Олена Карбівська, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця. Книги про підлітків, оповідання для дорослих та іншу літературу представили на 4-му Вінбюкфесті. До міста свою продукцію привезли 16 видавництв. Сьогодні у приміщенні Академічного театру «Ляльок» зібралися автори дитячих збірок. Про що пишуть, розпитувала Юлія Бараболя. Збірки казок, повісті, оповідання, поезія. Так розпочинається 4-й Вінбукфест. Зі своєю мушоловкою до Вінниці зі столиці приїхала Олена Рижко. Книжка про те, що інтернет дає нам дуже багато переваг, а водночас чаїть собі багато прихованих небезпек. Ці книжки не містять прямої дидактики, не містять жодних повчань, але вони розказують цікаві історії і показують моделі поведінки для підлітків. За автографом до Олени прийшла 12-річна Софія Скоробагата. Її зацікавила дівчина в місті. Книгу, каже, почне читати вже сьогодні. Думаю, що ця книга про те, як дівчинка завітала, наприклад, до нового міста. Окрім книг, діти мають змогу створити своїх героїв, розповідає організаторка Тетяна Берещак. Сьогодні для діток ми підготували цікаві креативні майстер-класи. Вони виготовляють вітрячки та розфарбовують гіпсові фігурки. Берещак додає, мета фестивалю – залучити вінничан до літератури. Показати, що читання – це круто та пізнавально. Завершиться Вінбукфест завтра. Юлія Бараболя, Валерій Черкашин. Новини на Суспільному. Вінниця. На цю мить у мене все. Наступний випуск новин, як завжди, о 20:30, тож не пропустіть.